Обережно вас знімають навіть не питаючи згоди. Роботодавці українські дедалі частіше користуються шпигунським досвідом просунутої решти людства. Офіси нашпиговують відеокамерами, наче сало чесником. Але якщо вас про це не попереджають, а воно вам не подобається, йдіть просто до суду і позивайтеся до самопроголошених режисерів. Вимагати варто, дослідивши питання, стверджує Віталій Афанасієнко, і моральної сатисфакції, і матеріального відшкодування. Або ж навіть очільнику підприємства можна пригрозити ґратами. Це не реаліті-шоу, а звичайний офіс. Скориставшись відсутністю шефа, серйозні люди у кроватках кидають роботу та беруться до розваг. Відеоспостереження в офісах уже давно практикують великі компанії. Втім, юристи наголошують, воно все ще поза законом. Виправити ситуацію на початку жовтня взялися народні обранці. У кодексі праці вони чітко прописали – знімати дозволено. Але за умови, що всіх співробітників мають про це попередити. Та втім, на сьогоднішній день ми маємо статтю 307 Цивільного кодексу, яка встановлює, що відеозйомка, фотозйомка особи можлива лише за її згодою. І ми розуміємо, що між попередженням про використання відеозасобів та отриманням згоди є величезна різниця. Тим паче є 32 стаття Конституції, яка гарантує невтручання в особисте життя. А це офіс журналістів-розслідувальників. Ексклюзивна відеозйомка, яку потім використають у відеосюжеті, для кожного працівника тут на вагу золота. До відеоспостереження за ними ставляться не дуже радісно, однак вбачають у цьому і позитив. Так доводиться, що і нам постійно потрібно знімати приховано тих людей, яких можна це знімати приховано. Але ну, така доля, що і за нами зараз спостерігають. Але я думаю, що це цілком нормально, тому що, от, наприклад, я залишив телефони на столі або приладдя телеканалу, от, картку, наприклад. І я спокійний, тому що камера спостерігає і бачить, якщо комусь там закортить її взяти, то я буду знати, хто це зробив. Але в більшості компаніях відеозйомка навіть без депутатських поправок у кодексі праці законна. Переконують працівники Служби безпеки тих компаній, де ведеться відеонагляд. Чоловік, який бажає працювати на підприємстві, він погоджується з тими умовами і правилами, які пропонують, ну, умови роботи, по суті. І в тому числі в цих умовах роботи заключена можливість використання роботодателя в определених місцях відеонаблюдення. Воно не скрите, ті камери видно, не висять. Предупреждення відповідне. Єдине табу – не можна, щоб відеокамери стояли у вбиральнях та їдальнях, щоб усе ж таки не втручатися у приватну зону людини. А щоб відеознімання в офісах не суперечило деяким нормам Конституції, депутати вирішили свій проєкт доопрацювати. Тож поки що, якщо ви не давали згоди роботодавцю на відеонагляд за собою, знайте, за вами стежать незаконно. Віталій Афанасьєнко, Андрій Білоножко, новини 2+2.